Чимало мешканців цього багатоквартирного будинку прийшли на зустріч з Дмитром Киселевським, адже давно мріють про затишний сквер поруч з домом. Аби люди розуміли, який вигляд буде мати оновлене місце відпочинку, на мольбертах їм розставили проєктні фото. Густонаселенный массив на левом берегу Днепра. Здесь живут активные жители. И они пришли ко мне в приемную депутатскую и говорят, что вот у нас есть сквер, который не сильно ухоженный, но мы готовы сами что-то сделать в нем, поубирать. Их просим, чтобы депутат нашел возможность помочь благоустройством такого сквера. Депутат привіз з собою чимало фарби та інструменту для суботника, адже з нього й почнеться реконструкція. Люди жваво беруться за роботи, викопують старішини, фарбують гойдалки та усіляко підготовлюють цю ділянку до оновлення. Один з мешканців, Євген, каже, мешкає тут вже понад 10 років. Коли зрозумів, що під лежачий камінь вода не тече, звернувся до Дмитра Киселевського по допомогу. Я, чесно говоря, не надіявся, но нам повезло. Нам повезло, и он включился в разговор, и мы обсудили фронт работ, и, естественно, жители все поддержали, потому что, ну, это подарок. Чи не найбільше реконструкції скверу зраділи молоді матусі, адже для дітей тепер з'явиться затишне та комфортне місце для прогулянок. Великолепно, на самом деле, я думаю, всі жителі даного району мечтали, щоб ця ідея швидше воплотилась, в тому числі і ми, оскільки я мама двох малышей, гуляти особо негде, так ходиш із двора во двор, але везде одинакова ситуація. Звісно, потрібно, наші дітки тут гуляють кожен день, тобто це необхідність. Коли ходимо, тут взагалі дорожки немає, грязь, нереально пройти, приходить в обход обходити, і коляска неудобно проїхати. Дмитро Киселевський каже, його прямий обов'язок – це законотворчість. Однак він завжди оперативно реагує на звернення мешканців його округу. Спочатку звертався до міськради щодо реконструкції цього прибудинкового скверу. Там відповіли, таких робіт найближчим часом не планують. Тому й вирішив втілити ідею в життя разом з мешканцями. Народному депутату, к сожалению, государство не выделяет деньги на подобные проекты, но, обратившись за помощью к предприятиям, к меценатам, а также местные жители сами проявили инициативу выйти здесь на субботник, вот так совместными усилиями мы благоустроим такой небольшой сквер. Роботи з реконструкції триватимуть 2 місяці. Обіцяють зробити все якісно, щоб цей сквер якомога довше слугував людям. Олена Городецька, Євген Хисний, новини 11 каналу.